доларів саме стільки українці втратили за останні 10 років через нереалізований потенціал країни. Або по-іншому, таку суму зможе принести Україні за 10 наступних років програма розвитку держави. Принаймні, в цьому переконаний прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Сьогодні ми спробуємо віднайти загублений трильйон. Або хоча б зрозуміти, звідки взялася така цифра. Це програма «Про гроші» на телеканалі «Перший Західний». 6 листопада очільник уряду оголосив про результати комплексного аудиту країни і приголомшив фантастичною цифрою гіпотетичних втрат. Ще навесні, усвідомлюючи виклики, які стоять перед країною, президент поставив завдання нашому уряду визначити, з чим ми заходимо в нове десятиліття. Без аналізу поточного стану ми не можемо реалістично поставити собі цілі на наступні роки. Контрольним завданням і контрольним запитанням було, чи реалізували ми свій потенціал, якими є результати управління нашою країною за попередні роки. І як ми виглядаємо в порівнянні з іншими країнами світу, в порівнянні з нашими сусідами. А сьогодні ми вже маємо чітку відповідь. 1 трильйон доларів ВВП за 10 років – це нереалізований потенціал нашої країни. 1 трильйон втратили всі громадяни України, втратили через постійні зміни векторів, незавершені реформи, відсутність довгострокової економічної стратегії, корупцію, неефективне управління. Яка наша мета? Реалізувати потенціал української економіки, зробити нашу державу успішною. Керівник українського уряду також розповів, звідки взялася така гігантська цифра. На першому місці – корисні копалини. За словами прем'єра, правильне використання надр може принести Україні понад 400 мільярдів доларів. В Україні налічується більше 12 тисяч розвіданих родовищ корисних копалин, проте з них розробляються лише 4,5 тисячі. Обсяг виробництва корисних копалин оцінюється в 91 мільйон тонн, а їх вартість становить більше 11,5 мільярдів доларів. Так використовується менше половини родовищ залізних руд та марганцю. Крім цього, в розробці лише 45% від потенціалу видобутку мінералів майбутнього. Літію, кобальту, нікелю, галію, германію, золота, ванадію, титану, берилію, танталу та рідкоземельних елементів. Потенціал видобутку природного газу наразі реалізовується на 36%, а нафти та газового конденсату – на 57%. Якщо оцінити потенціал запасів мінералів майбутнього у грошовому вираженні, станом на 2018 рік Україна могла б отримати на 30 мільярдів доларів більше за рахунок видобутку цих корисних копалин. За рахунок запасів природного газу, нафти та газового конденсату, Україна могла б отримувати 10 мільярдів доларів додаткових надходжень завдяки їх видобутку. Загалом, за рахунок нарощення власного виробництва мінералів майбутнього та паливно-енергетичних корисних копалин, збільшення експорту, а також скорочення імпорту мінеральної сировини, потенціал ефективного використання надр України може скласти від 409 мільярдів доларів США – за наступні 10 років. Звичайно ж, варто зауважити, що ціни на корисні копалини, так само, як і світовий попит на них, міняються часто і різко. Крім того, частина з цих родовищ може бути виснажена уже швидше, аніж за 10 років. Однак, з іншого боку, далеко не всі родовища в Україні розвідані. Тому тут теж може ховатися потенціал для росту. Ще одна можливість – збільшити прибуток для країни – земельний потенціал. В Україні теоретична ціна за 1 гектар становить близько 1 тисячі доларів США, у той час як в інших країнах ціна гектара землі – 42 тисячі доларів в Чехії, 64 тисячі доларів в Нідерландах, 32 тисячі доларів в Німеччині. При запуску ринку землі теоретична вартість української землі мала б становити 4958 доларів США за 1 гектар. Однак через те, що закон встановлює багато обмежень на продаж, реальна вартість землі складе близько 2354 доларів США на 10-й рік після впровадження реформи. Загальний економічний ефект становитиме 14 мільярдів доларів США додаткового ВВП за 10 років. Проте це значення не є максимально можливим. Економічний ефект може сягнути 85 мільярдів доларів США за умови відповідної державної підтримки розвитку ринку землі.
лібералізації ринку, зменшення ризиків шляхом забезпечення політичної та макроекономічної стабільності та подолання розриву в продуктивності між Україною та більш розвиненими країнами. Знову ж таки, не зайвим буде нагадати, що розрахунки лише прогнозовані. І все залежить від того, як буде використовуватися земля. Якщо землевласники будуть продавати не сировину, а продукти з доданою вартістю, то й прибуток буде більший, а отже і відрахування до бюджету також зростуть. Ще одне джерело прибутку, на думку урядових аналітиків – лісові ресурси. В першу чергу потрібно перейти від експорту деревини до продажу меблів. Щоб спрогнозувати, скільки ж Україна може виробляти меблів, варто порівняти її з сусідньою Польщею. В Україні територія, зайнята лісами, становить 9,6 мільйонів гектарів. Майже стільки ж і в Польщі. Але сусіди виробляють меблів на 14 мільярдів доларів США на рік. У той час, як в Україні цей показник становить 900 мільйонів доларів. На зовнішній ринок Польща продає меблів на 12,5 мільярдів, а ми лише на 600 мільйонів. Однак для того, щоб продавати, потрібно і вирощувати ліс. За прогнозами експертів Кабміну, за 10 років наша країна може збільшити площу, зайняту лісами, з 9,5 мільйонів гектарів, а це 15% на всій території України, до 12,5 мільйонів гектарів. Тобто 21% такі заходи можуть принести додатковий дохід до бюджетів різних рівнів у розмірі 40 мільярдів доларів за наступні 10 років. Це якщо усунути незаконні виробки, контрабанду деревини і домовитись про хороші умови експорту продукції вторинної переробки, тобто меблів, а не деревини. Тобто, знову ж таки, доволі умовні розрахунки, а от нереалізований потенціал України щодо використання водних ресурсів оцінюється в 12 мільярдів доларів. Для того, щоб отримати додатковий зиск із водойм країни, урядовці стверджують, що потрібно збільшити продуктивність виробництва риби у 4 рази та замінювати експортну рибу продукцію на вирощену всередині країни. Також серед способів збільшення доходів від водойм – збільшення генерації електроенергії через використання гідроелектростанцій на річках із 11 мільярдів кВт-годин до 44 мільярдів. Суттєво додати надходжень можна також завдяки збільшенню у 5 площі, зрошуваної водоймами. Це дозволить суттєво збільшити кількість аграрної продукції, вирощеної на таких площах. Реалізуючи водний потенціал, Україні вдасться забезпечити економічний ефект у розмірі 12 мільярдів доларів США за наступні 10 років. Серед інших можливостей доходів, які могла б отримати країна, однак не отримує внаслідок невдалої внутрішньої політики, недооцінка логістичних, інвестиційних можливостей та людського капіталу. Розвиток логістичної інфраструктури та транспортних коридорів з країнами Європи і світу дасть можливість Україні стати транзитним хабом світового масштабу. Ефект від цих заходів може сягнути 360 мільярдів доларів США за наступні 10 років. Прискорення лібералізації торгівлі з країнами Азії та Африки та збільшення присутності на ключових ринках дозволить Україні реалізувати свій експортний потенціал на додаткові 48 мільярдів доларів. Покращення інвестиційного клімату дозволить Україні реалізувати потенціал у розмірі 63 мільярдів доларів додаткових прямих іноземних інвестицій упродовж наступних 10 років. А створення сприятливих умов життя і праці в Україні дозволить розкрити потенціал людського капіталу у розмірі 270 мільярдів доларів США за такий самий період. Зауважте, що останні цифри наведені в перспективному розвитку. Адже ми вже давно вийшли за окреслений на початку 1 трильйон доларів. Однак все це плани і мрії подекуди аж надто оптимістичні, оскільки не враховують ані війни, ані природних катаклізмів, ані навіть епідемій, яку й зараз переживає світ. Однак це хороша планка, до якої потрібно прагнути, адже той, хто не розвивається, приречений на стагнацію. Тому росту та оптимізму нам усім. Це була програма про гроші. Вчимося їх рахувати разом на першому західі.